Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проєкт «Prime Time». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про важливу для України дату. 29 січня відзначають та вшановують пам'ять полеглих героїв битви під Крутами. Сталася вона у 1918 році в ході боротьби українського народу проти більшовиків, які намагалися встановити тут свою владу. Під Крутами опір красноармійцям чинили представники юнкерської школи, а також частково це представники козацтва були. З боку України це були набагато менші сили, якщо порівнювати з силами супротивника. Але про значення цієї битви, все ж таки про паралелі з історією сьогодення, поговоримо з гостем нашої студії. Це кандидат історичних наук, доцент кафедри історії КДПУ Вадим Яшин. Доброго вечора, пане Доброго Вадим. Вечора. Рада вас бачити. Далі. Ну і давайте трішки все ж таки коротку історичну справку для наших телеглядачів, що це була за битва. Взагалі, який контекст ситуації тоді був у 1918 році в Україні, хто з ким боровся, за що? Контекст був доволі цікавий. Після того, як більшовики захопили владу в Петербурзі, перше, що зробив цей в лапках братський народ, оголосив війну в Україні. Там буквально через трошки менше, ніж через місяць. Це було 4 грудня, плюс 13, 17 грудня 17-го року. Зрозуміло, що більшовикам муляла та Україна, тим більше вона і політично їм дуже заважала. І бойові дії десь наприкінці року вже почалися. В рамках цього наступу... А на той момент, давайте перервусь, вибачте, на той момент в Україні який був статус, коли в Росії захватили, був переворот? Україна ж фактично частково відносилася до Російської імперії на той момент? Першим універсалом в червні 17-го року було проголошено автономію України, а третім універсалом уже у листопаді того ж самого 17-го року було проголошено створення Української Народної Республіки. Суто з формальної точки зору, зрозуміло, що незалежності не було, вона буде трошки пізніше. Якраз от битва під Крутами пов'язана з цими усіма подіями. Але Україна була автономною республікою. Але справа в тому, що більшовики, коли прийшли до влади, вони повалили ту владу, яка могла вважатися легітимною. Це так званий тимчасовий уряд, временне правительство. Після розпаду, після повалення временного правительства, легітимної влади в Росії не залишилося. Це була влада самочинна, яка сама себе оголосила владою. Таким чином, тієї Росії, у складі якої Україна була б автономною, вже не було. Тому де-факто Україна не могла вважатися автономією там у складі Росії або щось іще. Росія перестала існувати з приходом до влади більшовиків. Більшовики вкрай потребували легалізації. Тому вони не заперечували, там чекали виборів так званих установчих зборів. Вони почалися 6 січня. Значить, 18-го року, на яких більшовиків ніхто не підтримав. Тому наприкінці дня установчі збори були розігнані, і вже в січні, коли ми говоримо, Україна була де-факто незалежною республікою. Залишалося тільки проголосити її де-юре, що і було зроблено вже четвертим універсалом Центральної Ради. А оця війна, це була якраз війна того самочинного уряду російського проти України. А вже на початку січня 18-го року більшовики здійснювали активний наступ. Причому, ви знаєте, от мені іноді здається, якщо ми візьмемо от якийсь там текст з історії України, да, от викреслимо звідти прізвища і дати, і дамо комусь почитати, людина не з'ясує, коли, про які події йдеться. 17-го року, 1900, 2024-го чи якогось іще. Настільки все повторюється у найменших деталях. Навіть більшовики наступали там, до цього разу наступали російські війська. Тим же самим практично шляхом на Київ вони йшли. Ну, зрозуміло, з воєнної точки зору там зручніше. Так вони і наступали тут. І тому стояла проблема їх зупинити. Але ще була п'ята колона, так би мовити. Це були ті більшовики, які були в Києві, які пред'явили ультиматум Центральній Раді, що вони її не визнають, і підняли заколот, організували, підняли бунт на заводі «Арсенал», колись це називалося «Востання на заводі «Арсенал». Якраз в тилу, і для того, щоб полегшити прихід до Києва більшовиків і полегшити захоплення влади. У цих Лещатах між повстанням, точніше бунтом більшовиків і вторгненням більшовиків Муравйова з півночі якраз і виявилися зажаті оце ті хлопці, які стояли під Крутами. Навколо чого накручено дуже багато
фантастики, причому фантастику далеко не тільки більшовики там писали. І сама подія була маловідома. Там і Дорошенко, відомий український історик, написав багато, там і Грушевський, трошки-трошки прилучився, і інші історики. І вже в наші часи, і в 90-ті роки там писали багато різного і цікаво. Нарешті сьогодні це все починає роз'яснюватися, розчищуватися. Саме про цю битву маєте на увазі, так? Да, що? Саме про цю битву під Крутами, ну такий бій під Крутами, там битва, трошки важко сказати. Загучне слово. Да, загучне слово. Іноді кажуть, от там, мовляв, Петлюра десь армію свою зберігав, а кинули туди хлопців. Це неправда, тому що 6 січня якраз було прийнято закон про армію Української Народної Республіки. І, знову ж таки, на превеликий жаль, за січень мобілізували 3 тисячі осіб, а на кінець року ледь 60 тисяч. Тому оці 500 хлопців, які були там, Петлюра, в принципі, і допоміг би їм. Але коли почалося повстання в тилу, він вимушений був вивести війська, тому що зрозумів, що там набагато важливіші речі відбуваються. Більше того, там не були хлопці, наприклад, які кажуть, от кинули беззбройних. Абсолютно ні. Аверкій Гончаренко, який керував цією битвою, у тих беззбройних хлопців, а ви знаєте, набір відбувався у Київському університеті Святого Володимира, це нинішній Шевченка, і ще був один Київський університет український, і там були збори громади студентської, молодших курсів в тому числі, які проголосили, що треба ставати до бою у такий важкий момент, коли більшовики вже наближаються. Це була ідея була захисту України. Вони сформували війська, але на станції Крути там певний час перебували вже давно якраз от невеличкий гарнізон, який охороняв, і якраз там треба було зупинити ці війська, на якийсь час затримати їхнє просування. Чому там 500, а тут близько 4 тисяч, ну не зовсім 4 тисячі, там з Муравйовим йшло 1500, тому що з військової точки зору вони рухалися, більшовики, поїздом, і менша кількість оборонців могла їх реально затримати. Бій був організований абсолютно правильно. Ще раз той самий Аверкій Гончаренко, хлопців, які не вміли стріляти, були молоденькі, там і по 17 років, він їх відвів. А там цікава була така ситуація, там лінія залізнична, вона так роздвоєна була, як дивиться на Київ, літерою, ну, латинською Y. Да? І якраз той шлях, який був на Київ, там стояв спеціальний поїзд, яким потім і залишки були евакуйовані. Вони розташувалися по обох боках оцієї самої залізниці, чинили серйозний спротив, близько 10 годин там йшов бій, ну це ж, розумієте, січень місяць, темно, та ще й в Києві, там цей час іще холодно, і сніг, і так далі. І їм вдалося затримати просування. От єдине, що трагічні події почалися тоді, коли частина юнаків вийшла, вона заплуталась в орієнтації. Там значить, близько 30 людей, здається, так? Так, близько 30. От нещодавно, буквально сьогодні, я знайшов цікавий документ, опублікований доктором Гайнижником, з яким ми мали честь і задоволення працювати колись в нашому педуніверситеті, зараз він в Києві працює. Документ Цвінгера, це був такий чекіст, який доповідав, що в перший раз, коли він сказав про те, що 150 було розстріляно, він помилявся. Насправді їх було 24 людини. Це ті, які були розстріляні вже на цій станції Крути. Я, ви знаєте, сказав, що історію України, якщо викреслити одне і те ж, от там на станції Крути, коли був розстріл, вперше Григорій Піпський, юнак, коли їх розстрілювали, він заспівав «Ще не мерла Україна». І ви знаєте, мені одразу пригадався Олександр Мацієвський, герой, який, ну ми всі пам'ятаємо, да, який сказав «Слава Україні», коли його прийшли вбивати. Ну все одне, все повторюється, розумієте? Багато часу і все повторюється. Той же самий героїзм. Врешті, якщо ми кажемо про значення цього бою, врешті вдалося затримати на 4-7 днів. І головне, в цей час Україні вдалося підписати так званий Берестейський мир, яким Україна була визнана. Адже тут ще така цікава річ. Я вам сказав, що прихід до влади більшовиків, він фактично делегітимізував будь-яку владу. Німці не хотіли запускати до себе українську делегацію, але українська делегація виклала просто бронебойний аргумент. Вона сказала, з ким ви хочете мати справу в Росії? Де легітимна влада? Ви що, визнали владу Леніна? Ні. Де тимчасовий уряд? Нема. Де цар? Під арештом. Все? Маєте справу з нами?
Німці стали мати справу з нами. Ми підписали цей договір. Україна була визнана як незалежна республіка. Це вже було там 8 днів буквально після проголошення незалежності. І це дало можливість німцям допомогти Україні. І це вимусило більшовиків покинути Україну. Правда, із страшенними жертвами, вбивствами, страшними речами, які вони повторювали кожного разу, коли приходили в Київ. Це битва мала стратегічне значення. Тобто зараз можна говорити в будь-якому разі про певні історичні паралелі, але все ж таки дійсно на той момент Україна лише ставала на ноги в плані державності. Сьогоднішня ж ситуація у нас все ж таки трішки інша. Але якось дуже, на превеликий жаль, схожа ситуація навіть там, як ми говоримо про відносини з Заходом, так, про їх там десь підтримку, десь хтось незрозуміло, як до цього всього ставиться із західних країн, тобто так досить. Таку не завжди проукраїнську висловлює позицію і підтримку. На вашу думку, взагалі, чи робить український народ, чи робимо ми якісь висновки, якщо подивитися, 100 років пройшло, трішечки навіть більше, що ви могли б сказати з цього приводу? Ви знаєте, скоріше за все робимо, це процес формування нації. От ті ж часи, те ж саме бунт на заводі «Арсенал», його ж підтримали і полк Сагайдачно, це українські війська, і декілька там інших куренів, які були фактично на боці Української Народної Республіки. Там замінили Петлюру на Порша, це фактично більшовик. Вигнали Петлюру і поставили Порша. Той же самий Вінніченко там активно промосковськи орієнтований. Сьогодні ми принаймні маємо владу, яка українську владу 30 років ми маємо, да, яка розуміє інтереси України, можна багато балакати, але в принципі це українська влада, на відміну, та також була українська, але там такий був роздрай, там були такі крайнощі. Мені здається, насправді, що за останні, принаймні 15 років, так точно в нас плюс-мінус те саме відбувається, насправді, бо та чи інша влада, яка була при владі в Україні, вона також була або орієнтована більше проросійську, або прозахідну. От іще раз, ви знаєте, втретє повертаємося. Напишіть історію України, викресліть прізвища. В значній мірі це буде дуже схоже. Коли ми кажемо про паралелі, то бій підкрутимо, скоріше за все, ви знаєте, зараз він кожен раз повторюється. В тих же самих, чесно кажучи, умовах. В невеликій кількості наші війська стримують величезну навалу. І дуже часто, я не буду казати якісь військові речі, іноді, можливо, можна було б якось і не такими жертвами, аби ми були з першого дня незалежності більш такі прозорливі, дивилися вперед і розуміли деякі стратегічні речі. І от з цієї точки зору, отут героїзм, а отут за січень записалося, я ж кажу, 18-го року, 3 тисячі людей в армії. 60 тисяч до кінця року. 60 тисяч до кінця року. Я розумію, там Скоропадський там був, це проблеми, які заважали. І тут же в кінці року армія була близько 150 тисяч, як деякі оцінюють Петлюрівська. І як тільки повалили Скоропадську, вона різко впала до 15 тисяч. Тобто проблеми ті ж самі знаходяться. І героїзмом отих молоді патріотичної стримуються і вирішуються оці всі проблеми. Не стратегічним баченням, наприклад, того ж самого тодішнього командування військового, не яким забезпеченням, героїзмом цих хлопців. Що ми бачимо сьогодні? В значній мірі в тій же, на превеликий жаль, тоді, якщо ми подивимося, навіть селяни не підтримували дуже часто українську владу, про що, до речі, писав Вінниченко. Да? Навіть в кожному українському селі були сильні більшовицькі настрої, а зовсім не українські. Ось це була проблема. Сьогодні, принаймні, у нас, ми знаємо, як там на Сході відбувається, як в деяких районах відданих, але сьогодні у нас, принаймні, отут є якась центральна єдність навколо українська. Тоді, чесно кажучи, і цього не було. На вашу думку, на сьогоднішній день бій під Крутами, він висвітлюється вже більш-менш об'єктивно, чи все ж таки якась гіперболізація, там щось, як кажете, не завжди за ці 100 років про нього висловлювалися там коректно, правильно, в істинному світлі, як сьогодні? За 100 років, що з того часу минуло, а бій під Крутами висвітлювався в західній пресі, а і в емігрантській пресі, а зовсім не тут. І плюс, ви знаєте, на початку незалежності треба було формувати те, що називається національний міф. І тут накручено настільки багато, що я кажу, тільки і тільки зараз ми почали дивитися на нього більш-менш об'єктивно.
Але якби, от ви знаєте, якби 100 років ми про нього говорили, то зараз ми б дійшли до об'єктивності. Ми говоримо про нього 30 років. Перший, хто започатковий, В'ячеслав Чорновіл, 91-й рік, от практично рік незалежності, тоді вперше відзначили. Зрозуміло, і 300 там писали, і 300 похованих, і інше. Ну, коли ви почуєте слово 300, це завжди трошки міф, як 300 спартанців, там багато в історії. По-друге, от перший варіант того самого знаменитого вірша Павла Тачини, коли я почув, 300 на Аскольдовій могилі поховали їх, 300 і далі по тексту. Але ж в оригіналі було 30, Тачина писав, а насправді 24 – це пише Цвінгер, а у нас в літературі пише 27. Ми сьогодні не знаємо. Ба більше, ми не знаємо, скільки реально було там поховано. Насправді там було поховано два хлопці, які перед смертю, як описують, обійнялися, і так вони були розстріляні, і так вони були поховані. А потім більшовики це все знесли, і ми навіть не знаємо, де решта похована. А довгий час 300, 300, 300. Тобто, ну, ще розгрібати, розгрібати. Встановлювати історичну справедливість. Насправді. Да. Хоча, я так розумію, без цих міфів також вони певну роль грали, ну, моральну навіть свою якусь таку. Національний міф – це дуже важлива річ. І виховна, хочете, назвіть її пропагандистською, як хочете. Тим паче, що немає ніколи, в історії є правда у кожного своє. Є істина, є правда, да? Ми кажемо. Я завжди приклад кажу, візьміть Чингісхана. Да? Ось тут, ось тут. Там велике, а тут завойовник. Ну, це наша історія. Ми розуміємо і ми маємо трактувати з точки зору історії України. Як це вплинуло на державність, на її будівництво. Зрозуміло, що отут це героїчний подвиг цих хлопців, які чесно, відкрито, патріотично ішли туди і дійсно воювали. Це було правильно організовано. Потім більшовики сказали, я це читав років 8 тому, що старшини там наші пиячили в вагоні, сиділи. Оцю брехню, це вже зараз я читав. Але це ж була брехня, це був спеціальний вагон для евакуації, вони нормально евакуювали. Ніхто там не пиячив, про що ви кажете? Я вам дякую за цікаву розмову. Думаю, вона була також цікавою і пізнавальною для наших телеглядачів. Нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Prime Time» був кандидат історичних наук, доцент кафедри історії Криворізького державного педагогічного університету Вадим Яшин. Наприкінці ми також подивимося відео про те, як святкували День Соборності і відзначали також День Героїв Крут у Кривому Розі. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі. Олександра навчається на другому курсі Криворізького фахового коледжу. Завітала на культурно-патріотичний проєкт «Бій за майбутнє» до Палац культури «Центральний». Дівчині небайдужі питання історії України, і тому з цікавістю прослухала розповіді фахових істориків простою, зрозумілою мовою про події, які відбулись майже 100 років тому. Я вважаю, що важливим на даному етапі війни і, в принципі, в українському сьогоденні, в часи нашої незалежності і встановлення цієї незалежності, адже молодь – це фундамент, який формує, ну, фундамент, який формує наше суспільство. Ось той, це та спільнота, яка буде в майбутньому відповідальна за наш подальший розвиток. Одне з питань, які розглянули на зустрічі, це бій під Крутами, який відбувся 29 січня 1918 року. Тоді з боку УНР кілька сотень українських вояків та добровольців зупинили на кілька днів наступ більшовицьких військ на Київ. А вже за деякий час, майже за рік, 22 січня 1919 року відбувся акт Злуки, який символізував проголошення незалежності України. Про значення та символізм цієї події розповідав присутній фаховий історик Владислав. Якщо проводити паралелі, які у нас сьогодні є з тими подіями, які відбувалися в 17-му році, це, звичайно, бій під Крутами. Фактично, це бій, який дозволив збутися, по-перше, незалежності України, так, Української Народної Республіки, а з іншого боку, щоб саме акт Злуки, так, саме Західної Української Народної Республіки і Української Народної Республіки відбувся. Після історичних дискусій та обговорень присутні долучились до міні-флешмобу. Взявшись за руки, створили невеличкий ланцюг єднання. Сіля! Сіля!
Запрошеними гостями стали близько сотні студентів автотранспортного фахового коледжу КНУ, Криворізького фахового коледжу ДУЕТ, гірничо-металургійного фахового коледжу КНУ, а також гірничого фахового коледжу КНУ. Студенти, молодь, які, на жаль, вже третій рік працюють дистанційно, навчаються. Тобто дуже складно налагодити їх комунікацію один з одним. І для того ми проводимо ось такі заходи, щоб вони могли поспілкуватися, щоб вони могли принаймні познайомитися один з одним. Ми вже майже два роки протистоїмо агресії Російської Федерації. Сьогодні, як ніколи, зростає роль молоді в суспільстві, роль виховання, патріотичного виховання. В подальшому є плани проведення культурно-просвітницьких зустрічей із учнями старших класів начальних закладів Покровського району. На таких подіях торкатимуться актуальних питань сучасної історії України та аспектів патріотичного виховання підростаючого покоління. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.